З нами на зв'язку сьогодні буде Ірина Волошина. Іра, ти з нами? Яка знаходиться в Азербайджані. Так, привіт, з нами, Іра. З нами. Яка знаходиться в Азербайджані? В якому місті? Наразі я знаходжуся саме в Берліні. Я вже приїхала, я в Берліні. І так, ложні свідчення я дала вчора. А чому тобі не сподобалось в Азербайджані? Азербайджан, тому що він складно вимовляється? Я навчилася, коли їхала, я навчилася і вмовила себе, що спочатку треба звикнути говорити Азер, а потім Байджан. Азербайджан. Азербайджан, ну якось так. Так. Чого ти поїхала? Ми були в місті Баку, це дійсно було чудове місто і місце, і дуже гостинні, привітні люди. Це питання, яке мені зараз задають дуже, дуже часто. Типу, що захотілося вийти з зони комфорту? Але насправді так. Насправді я поїхала звідти через те, що та гостинність не давала нам нічого робити. Тобто, з першого дня, а ми опинилися там саме 24-го вночі, 24 лютого вночі, от так розпорядився Господь Бог. Ми вилетіли з Києва грати виставу про трагедію в Ходжали. Вилетіли 23-го в ніч, і після нашого літака Бориспіль закрив літні смуги. Отакий випадок. Отже, від першого дня нам не опіклувалися азербайджанці, тому що вони чітко знають, що це таке. Вони рік тому пережили те саме. Але на відміну від нас, у них вимкнули абсолютно всі ефіри ЕТРи зараз. Тобто у них не було телебачення, у них не було жодних каналів інтернету, у них не було спілкування, у них не було мобільного зв'язку. Вони сиділи повністю ізольовані і не знали, що відбувається. Їх війна рік тому тривала 41 чи 44 дня, щось таке. Наразі у них дуже складна політична ситуація, і вони не хотіли, щоб були якісь провокації, вони не дозволяли нам приймати участь в будь-яких акціях, в будь-якій допомозі, при тому, що наша запрошуюча сторона дуже багато відправило стратегічних аптечок для військових, гуманітарної допомоги. Я знаю, я кажу, будь ласка, дозвольте нам приходити і допомагати вам все це пакувати, відправляти, якось долучатися, хоча б просто сісти у них в офісі і обдзвонювати. Вони, наприклад, евакуювали азербайджанців з України. Більше тисячі людей вони обдзвонили особисто. Я кажу, мені не важко сісти і обдзвонювати людей. Будь ласка, дозвольте. Але вони кажуть, ні, ви наші гості, ми не можемо дозволити. І тому виходило, що ти сидиш як на голках, ти не можеш нічого робити, і тобі фактично не дозволяють нічого робити. Ви наші гості, нас годують, нас живуть, господар готелю нам продовжував. Тільки не проявляйте жодної ініціативи, так? Так. Тільки, будь ласка, нічого. Ну, я розумію, їх можна зрозуміти, чому вони оточені, і вже тоді були якісь провокації, типу, а давайте ядерну бомбу по Баку. Ну, це не смішно, насправді, так. І ми вирішили поїхати до Берліну. Зараз у мене є тут волонтерська робота, я займаюся з дітками біженців і трошки допомагаю в кав'ярні, яка влаштовує українські заходи. Це дівчина з-під Полтави, але ми з нею працювали в Харкові. Вона власниця. Я сама з Харкова. Да, Space Medusa Bar, і Діана всі гроші відправляє безпосередньо нашим знайомим в Харкові, які із Жаданом, з Сергієм Жаданом відправляються безпосередньо хлопцям на передову. От, тому я прийняла таке рішення для того, щоб бути хоча б якось корисною, хоч щось можна було зробити заради наближення нашої довгоочікуваної перемоги. Зовсім неочікуване питання. Чи хочеш ти додому? Так.
На це питання я довго налаштовувала себе, щоб не говорити це зі сльозами, тому що я вважаю, що це одна молитва у всіх. Вірю в ЗСУ, вірю в перемогу і хочу додому. Коли це будеш повертатися, одна... коли все закінчиться, куди твоє серденько буде рватися, до Києва чи до Харкова? До Києва, тому що в Харкові просто не можу куди повернутися. Я вивезла маму, мама була на північній Салтівці, і наступного дня в її під'їзд влучила ракета. Тому мер Харкова каже, що цей мікрорайон не будуть відновлювати, його будуть зносити. Ну, як кажуть, поживемо, побачимо, як воно буде. Сподіваюся, що, можливо, хоча б щось вціліло, можливо, буде забрати якісь речі. Ну, все ж таки є будинки, які хоч трошки вціліли. І поки мама під Міланом у свого брата в безпеці, слава Богу, тому що вивозила, вона 3 тижні була в лікарні в Черкасах від сильного нервового виснаження. Тому що брат у мене інвалід, і вони не могли піти до укриття. Вони були постійно в квартирі. Ну, слава Богу, що вони живі, наскільки слава я Богу, знаю. Слава Богу, що вони живі, це правда, головне – це люди. Так, але, звісно, додому хочеться, але тут включається, знаєте, така штука, я вже собі сама жартую, в імпровізаційній грі акторській є така вправа, коли є 3 людини, одна людина, яка говорить монолог, і 2 людини, як ангел і демон. І у мене включаються ці ангели і демони, тому що мама дуже сильно рветься додому, а я їй кажу, мама, не можна, ну, ти усвідом, не можна зараз повертатися, ну, нема куди, нема як, де ти будеш жити, що ти будеш робити. А сама так само демон каже, їй додому, там класно. Не маєш їхати, там твої квіточки чекають, вони померли без тебе. Да. Ну, а Янгол каже, ну, ти зрозумів, у тебе нема роботи, тобто ти актриса, що ти будеш там робити, за що ти будеш жити, за що ти, це тобто, правда, ти будеш додавати, ти будеш додавати роботи волонтерам. Ти будеш висіти у когось на шиї і просити хоча б їжі, якийсь соціальний пакет, да? Тому оці ангели, демони, їдь додому, зрозумій. Тобто всім своїм знайомим я кажу, дівчата, ну їдьте, ще рано. Я розумію, я теж хочу, серце розривається. Колись, ну, зідзвонилися від початку з Алевтиною Черновою, вона каже, Іра, я поїхала, я в Іспанії, але так хочу додому, ну, тобто без ненормативної лексики зараз дуже важко говорити. Давай, щоб її... Во-первых, это небезопасно сейчас возвращаться, потому что все как на пороховой бочке, никто не знает, что будет в следующую секунду, на следующий день, но так как мы вот 3 актрисы сейчас, да, у нас другой вопрос с работой. И вы сейчас ответили на вопрос сами уже, я не успела его вам задать. Какие мысли у вас в голове? Вы сказали про ангела и демона. Да, у всех одни и те же. Профессию не хочется бросать, потому что актерство, оно в крови. Там есть возможность зарабатывать профессию? Ну, по-перше, тут є соціальні виплати, які, оскільки я знайшла, мені допоміг друг, я колись тут працювала в Берліні, в театрі Фольксбюне, і друг, актор, з яким я працювала, допоміг мені знайти на 2 місяці безкоштовне житло. Я дуже сподіваюся, що я не затримаюся тут більше, ніж 2 місяці. От, і по-перше, житло безкоштовне зараз, наразі для мене, безкоштовний проїзд до 1 червня, і витрачати я, ну, маю тільки на їжу, і це, зрештою, не так дорого, як всі лякали. Цього вистачає, заробляти можна, але не професією, тому що з нашим знанням німецької мови це, ну, це
Масовка, емігранти, можливо, але ж хочеться, ви ж знаєте, що ти хочеш грати. Звісно, хочеться розійтись і як по всьому великому проєкту свою головну роль. Конечно, не хочется масовки. Ира, ну и давай на останок, будь ласочка, назви нам 5 речей, за якими ти скучила вдома. За чим саме ти скучила вдома? Тільки 5. По-перше, найбільше. Це те, перше місце, говорить... це п'яте? Перше. А, окей, п'яте. Важко. Окей, диван. Мій диванчик, який стоїть біля вікна, на якому я сиджу і дивлюся в вікно на мій ботанічний сад, на наш ботанічний сад. Друге, це, мабуть, сніданки. Тому тебе там що, не кормять? Ні, сніданки на своїй кухні. В Берліні ні. Де? Так. Так, так. Перше, що я зробила в Берліні, це зробила, зварила борщ. В Азербайджані дуже смачна їжа, але мені хотілося саме мого борщу. Так, це вже 2. 3 – це... Боже, так важко. Я хочу сказати про головне. Ну, найголовніше, що мій чоловік зі мною, і безперечно, я би казала тільки про нього, але так вийшло, що така вдача була, що ми виїхали разом грати виставу. Я скучила за велосипедом. Так. Це вже 3. За неймовірними видами нашого міста, за парками. В Берліні теж дуже багато парків, але хочеться побачити саме, ну, каштани. Саме своє місто. Да. Я скучила за своєю акваеробікою. І перше, що мене доводить до сліз, от на першому місці це те, що у нас за вікном ворони в'ють гніздо щороку. Я спостерігаю кожного року, як вони приносять в нього свої ватки, якісь вони утюдькивають його, потім вона сідає, сидить. Потім я бачу з гніздечка маленькі ротики, які вони годують. І минулого року вперше я побачила, як малі полетіли з гнізда. Тобто це був момент, вони полетіли і вже не повернулися, вже вони дорослі. Ти як хрещена мати кожного року відправляєш просто до світу нових воронят, а цього року ти пропустила цей момент? Так, так. І ви не уявляєте, це перше, про що я думаю і за чим я плачу. Я кожного разу, кожного дня кажу, Паша, там як там наші ворони. Я бачу тут пташок, які, кажу, дивись, вони там утепляють гніздечко. Кажу, і наші ворони теж. Це, ну, я знаю, думаю, що це знак, що наступного року в тебе буде вже 2 гніздечка. Ти будеш господинею просто отак от вороняток, які будуть навкруги тебе. А повернешся додому ти дуже скоро тоді, коли буде це зовсім безпечно. Дякуємо тобі за розмову. Гарного вам дня. А ми продовжимо.